ЗСУ контратакували під Авдіївкою і просунулися вперед. Йдеться про ділянку біля залізниці на південний схід від Степового. Це у 3 кілометрах на північний захід від самої Авдіївки. Про це звітують в Інституті вивчення війни. Про це писали і деякі російські так звані оглядачі. Мовляв, ЗСУ зберігають ініціативу на півдні, біля Авдіївки міцно тримають оборону. Американські аналітики також зауважують, що дощова погода впливає на темпи бойових дій. Ймовірно, до настання зими вони сповільняться іще більше. Воїни Інтернаціонального легіону продовжують виконувати завдання під Бахмутом. Захисники ефективно знищують загарбників та допомагають іншим підрозділам Сил оборони. Кадри з лінії зіткнення ми побачимо далі. Російська Федерація використовує на фронті заборонені міни. Йдеться про протипіхотні бомби, зокрема ПОМ-2. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Крім того, командувач Олександр Тарнавський доповів про загальну ситуацію на напрямку. Українські бійці за минулу добу знищили майже 300 окупантів, техніку та склад боєприпасів ворога. Водночас росіяни завдали один авіаудар, один ракетний удар, провели 29 бойових зіткнень та здійснили 544 артилерійських обстріли. Росіяни через проблеми на лівому березі Херсонщини вимушені перекидати підрозділи з інших напрямків. Як розповів речник Генерального штабу ЗСУ Андрій Ковальов, значні втрати окупаційних військ зумовлені тим, що загарбники намагаються вибити українських воїнів із займаних позицій із цих плацдармів. У російських окупантів почалися проблеми. В результаті великих втрат вони вимушені перекидати сюди підрозділи з інших напрямків, сказав Ковальов. І оператори 3-го полку ССО на Донецькому напрямку зафіксували переміщення командно-штабної машини ворога. Цю техніку росіяни використовували для управління своїми підрозділами. Спецпризначенці провели додаткові розвідувальні дії та скоригували ПО по машині РФ «Вогонь Хаймарс» артилерійського підрозділу Сил оборони.